Новий рік прикарпатці зустрічали без снігу, за винятком тих, хто вирішив святкувати у Карпатах. Зараз на вулиці похмуро та дощить, а якою ж погода буде на Різдво? У синоптиків дізнавались наші журналісти. Дощ, в горах мокрий сніг, а на стовпчиках термометра в день до 11 градусів тепла. У високогір'ї Карпат – плюс 5. Саме в таких погодних умовах розпочався новий 2022 рік на Прикарпатті. Нічна температура теж буде досягати 0,5 градусів тепла. І очікуємо пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Збережеться місцями ожеледиця в пригірській частині. Є штормове попередження. На 5 січня очікуємо значний дощ в горах з мокрим снігом. Пориви вітру південно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Ну, це перший рівень небезпеки. Вже в ніч 6 на 7 січня стане дещо холодніше. Синоптики прогнозують невеликий сніг. День уже без істотних опадів і температура дещо понизиться. Температура вночі буде 0,5 морозу, в день мінус 3, плюс 2. Все-таки утримається. І на 8 січня мінлива хмарність, уже без істотних опадів, і температура утримується у нас в день мінус 2, плюс 3, у високогір'ї 7-12, вночі 5-10 градусів морозу. А на яку погоду у різдвяні свята очікують жителі області? Відповідь на це запитання у бліц-опитуванні. Напевно, така, як є. Снігу не хочеться? Хочеться, ну, не знаю, як Бог дасть. Хотілося б щось нормальне, але не буде, очікую, що не буде. Я думаю, що буде дуже тепло, тому що останнім часом в Франківську немає ні снігу, і може бути дуже холодно. Також думаю, що буде дощ, дуже така похмурна погода буде, але хотілося б сонечка якогось, чуть тепло, щось тепла хотілося б. Впродовж наступного тижня збережеться мінусова температура вночі – 2-3 градуси морозу.